Головну міську ялинку Чернігова оздоблять іграшками, котрі власноруч створили учні міських шкіл. Цей конкурс організатори назвали «Інвестиціями у майбутнє». Нагорода переможцеві – сучасний мультимедійний комп'ютер та безкоштовний високошвидкісний стабільний доступ до мережі інтернету завдяки вже відомій в Україні чернігівській розробці «Сіріус» від компанії «ІТЕК». Усього в конкурсі взяли участь 33 школи, а показали понад 300 робіт. Ініціатори акції, керівництво компанії ІТЕК і представники управління освіти були одностайними. За переможця визнали колектив школи номер 5. Усі дитячі витвори при цьому відзначили призами і дипломами. Я думаю, щоб це стало традицією, щоб щорічно наша ёлка городська украшалась нашими ігрушками, то, що роблять наші діти. Керівництво ІТЕКу, знаного в Україні розробника технології високошвидкісного абонентського доступу, намагається долучити дітей до сучасних систем телекомунікацій не випадково. Адже за дистанційним навчанням на базі мультимедійних інтернет-середовищ, телеконференціями та обміном відеозйомками в реальному часі – майбутнє освіти. Одначе реалізувати ці проекти можна лише завдяки таким засобам доступу, як чернігівська розробка. Те страны, которые имеют определенный потенциал, имеют производство, которое может ориентироваться, они, в общем-то, имеют возможность занять лидирующее положение. Сьогодні «Сіріус», завдяки своїй унікальній властивості високошвидкісної роботи в мережі інтернет і можливості вести одночасні телефонні переговори на тому ж каналі, як базову технологію взяла на озброєння компанія «Укртелеком». Чернігівські школярі тепер теж мають можливість перевірити систему на практиці. Борис Панченко, Людмила Кривомаз, Павло Казуров, Чернігів, програма «Вікна СТБ».